Словниковий диктант номер 3. Уважно слухай, запиши слова, поділяючи їх для переносу. Гудзик. Гудзик. Передзвін. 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 Їжджу. Їжджу. Лоджія. Лоджія. Лійка. Лійка. Майдан. Майдан. Батько. Батько. Чайок. Чайок. Майонез. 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 Дзьобик. Дзьобик. Кольори. Кольори. Перевіримо всі слова, які написали. Нагадую, що їх треба було поділити для переносу. Отже, гудзик. Передзвін. Їжджу. Лоджія. Лійка. Майдан. Батько. Чайок. Майонез. Дзьобик. Кольори.